Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Миколаїв сьогодні святкує 74-ту річницю визволення від нацистських окупантів під час Другої світової війни. Городяни поклали квіти до вічного вогню, а на річці Південний Буг відтворили легендарний перехід визволителів міста від Вітовського району до місця висадки десанту Костянтина Ольшанського. В цьому році вперше було пройдено цей шлях уже на десантних катерах, на сучасних, з бійцями атошниками. 60 діб арешту без права внесення застави. Сьогодні Центральний суд Миколаєва обирав запобіжний захід 41-річній Ірині Шинкарук, яка 26 березня кинула з Інгульського моста свого 9-місячного сина. В ляльки грають не тільки діти. В Миколаївському обласному театрі ляльок показали виставу для дорослих. Любов, любов. Все заложено в самому названні. Ах, любов, любов. Вшанували героїв минулої війни та сьогодення. 28 березня сьогодні миколаївці відзначають 74-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Зранку городяни поклали квіти до вічного вогню та меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Пісні часів Другої світової, червоні гвоздики. Біля меморіалу зібрались військові, громадські діячі, жителі Миколаєва. На жаль, вже не побачиш у такі дні ветеранів Другої світової. Через вік та стан здоров'я вони вже не мають змоги брати участь в урочистостях. В далекому 1944 році робили вони все, аби звільнити Миколаїв. Ці березневі дні вписали в історію імена 68 десантників. Але в такі дні дякують усім, хто воював на фронтах Другої світової. Так вийшло, що мій дідусь теж учасник бойових дій, учасник Другої світової війни, воював, був неодноразово ранений, вижив. Поэтому, естественно, я пришел, как и все нормальные горожане, отдать дань уважения тем людям, которые освобождали наш город от фашистов, от немецкой оккупации. Щоправда, молоді на заході не було. Квіти до меморіалу десантників Костянтина Ольшанського та вічного вогню поклали здебільшого люди похилого віку. Останню шану героям віддали також автоматними залпами під державний гімн України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Маскувальні халати, димові шашки та однострій радянських військових. Миколаївці в театралізованій формі поклали квіти до меморіалу пам'яті 68 десантникам, який розташований в акваторії морського порту. Учасники акції відтворили легендарний перехід від Вітовського району до місця висадки. Вшанувати пам'ять героїв ольшанців зібралося понад 30 чоловік. Цей захід відбувається щорічно. Дістатися пам'ятного меморіалу на честь подвигу десантників можна лише по воді. Учасники акції зробили це за допомогою 4 човнів. Маршрут той самий, який був і у ольшанців. Південним Бугом від села Богоявленського Вітовського району до одного з причалів морпорту. В цьому році вперше було пройдено цей шлях. Уже на десантних катерах, на сучасних, з бійцями атошниками. В акції вшанування пам'яті 68 десантників взяли участь здебільшого ветерани АТО, афганської війни, студенти та військовослужбовці ЗСУ. Це Андрій. Чоловік пліч-опліч із своїм сином захищав суверенітет та територіальну цілісність України на Сході. Каже, герої живуть, поки їх пам'ятають. Тому на запрошення покласти квіти відгукнувся, не вагаючись. Да нельзя забывать. Дело в том, что на этом месте пролилась кровь наших отцов, наших дедов, наших прадедов. Это место священное, этот порт, эта территория. Нельзя забывать своих отцов. В ніч з 25 на 26 березня у 1944-му загін із 68 морських десантників на рибацьких човнах непомітно для ворога підійшов до місця призначення і впродовж декількох діб винищував сили нацистських окупантів.
Подвиг десантників Костянтина Ольшанського – один з небагатьох випадків, коли до звання Героя Радянського Союзу представили одразу весь загін. Про цей випадок знає і молодь. Это подвиг. И такие подвиги мы, как студенты, вообще вся молодежь и старшее поколение должны помнить и давать пример и школьникам, и напоминать об этом. Напоминать каждый год и посещать подобного рода реконструкции. Цьогоріч організатори залучили до покладання квітів буксирувальний катер, який носить ім'я легендарного командира Костянтина Ольшанського. Экипаж буксира с удовольствием принял это предложение поучаствовать, отнеслись ответственно все. И каждый из них, вот мы в общении с вами, с журналистами, с представителями СМИ, всегда положительно относимся к таким мероприятиям. Это свято, это вечно. Подвиг героїв-десантників Костянтина Ольшанського вважають першим та переламним кроком у визволенні Миколаєва. Адже між висадкою та звільненням міста минуло лише 3 дні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Визволенню Миколаєва від нацистських загарбників передувала боротьба підпільних організацій з окупантами. Одну з них очолював Віктор Лягін. Та в цьому сюжеті ми розповімо не про його діяльність як керівника підпілля. Олена Міщенко спробувала розкрити особистість відомого розвідника, дізнатись більше про його родину та уподобання. Старовинний німецький будинок, трішки молодший від нашого міста. Саме тут, під час окупації Миколаєва нацистськими військами, жив розвідник, командир підпілля Віктор Лягін. Зараз тут розташовується музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині. Є й меморіальна дошка герою. В самому ж будинку вже немає тієї обстановки, в якій мешкав Віктор Лягін в роки окупації Миколаєва. Проте музейники відновили куточок життя розвідника в США, де він жив наприкінці 30-х років. Вот фотографии с его обычной жизни. Это фотографии его жены, быта. И можно увидеть, действительно, как проводил время Виктор Александрович в Америке. Не более стоит отметить, что там он был под прикрытием, использовал свой псевдоним Корнев, поэтому будет очень интересно посмотреть на вот жизнь разведчика, да, как она есть вот в быту. Поринути в атмосферу житла Лягіних Корнєвих допомагають меблі, що стояли в їхній квартирі у Сполучених Штатах, а також фотокартки. У музеї збереглися 2 альбоми з сімейними світлинами. Пожовтілі від часу фото подолали довгий шлях, поки потрапили до Миколаєва. Во время войны жена Зины Тимофеевна Мурашко, она тоже, кстати, была разведчицей, и изначально, в принципе, они были коллегами, а уже потом стали мужем жены как раз вот в Америке. У них родился сын Виктор Викторович Лягин. И вот как раз во время войны, он родился в таком году, потом до начала войны Виктор Александрович с женой и сыном возвращается в Советский Союз, начинается война, и жена Віктора Олександровича відправляється в евакуацію в Казахстан. Тоді ж в евакуацію відправились і меблі, і фото. У 2013 році на зберігання до музею речі свого батька передав Віктор Вікторович Лягін. Ці кадри з нью-йоркської прогулянки неодноразово використовувались у фільмах про розвідника. Тут Віктор Лягін та його дружина Зінаїда. Знімати кіно та фото було у подружжя за хобі. Віктор Лягін отримав в США ліцензію на кіно та фотозйомку, видану на його псевдонім Корнєв. В альбомах немає офіційних фоторозвідника, які відомі багатьом з підручників історії. Тут світлини, де зображене звичайне життя подружжя. Ось Віктор Олександрович заснув за переглядом журналу про кіно. Таким його спіймала в об'єктив фотоапарату його дружина. А ось вже вона сама на знімку перед дзеркалом. Фотографувати один одного зненацька – це теж одне з захоплень Лягіних. Їх дуже багато. І от дуже жалко, що у нас в музеї, нельзя вообще создать отдельную экспозицию только по этим фотографиям, потому что их очень много. Як розповіли співробітники музею, привід створити експозицію є. Нинішнього року відзначатиме 110-ту річницю з дня народження Віктора Лягіна. До сьогодні у його біографії залишається багато невідомо. Деякі документи, що стосуються життя та діяльності розвідника, досі засекречені. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спочатку стверджувала, що змусило життя, а тепер запевняє, що не хотіла, і це сталося випадково. Долю горе-матері, яка викинула свого 9-місячного сина з мосту Крижану воду, сьогодні вирішували в Центральному районному суді.
За злочин, що скоїла Ірвіна Шинкарук, прокуратура вимагала її арешту в СІЗО строком на 60 діб без права внесення застави. Сторона захисту ж наполягала на домашньому арешті. Вона відчула себе самотньою, вирішила поїхати на вулицю Соборну, щоб побачити людей, але це їй не допомогло, вона відчувала себе нікому не нужною, самотньою, відчувала стан сильного душевного хвилювання. Навіть не допомогло і то, що вона випила скляну пляшку пива. Вона вирішила скінчити своє життя самогубством. І при цьому скинула дитину? По необережності. Сама підозрювана ж стверджувала, що була сильно п'яна та перебувала в глибокій депресії і хотіла покінчити життя. І викинула сина у річку нібито по необережності. Вони стали вирішити, що саме. Уронила ребенка в речку, пали здоровья свои. Я их хотела, я никогда в жизни этого не сделала. Суддя Галина Подзігун, вислухавши обидві сторони та порадившись у нарадчій кімнаті, сказала своє рішення. Ухвалив питання задовільнити Шинкарук Ірини Юріївні 16 чи 86 року народження, обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24 травня 2017 року включно. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Миколаївської області протягом 5 днів. Нагадаємо, 26 березня Ірина Шинкарук викинула свого 9-місячного хлопчика з Інгульського мосту Крижану воду. Рятувальники встигли витягнути дитину. Зараз хлопчик перебуває у лікарні в тяжкому стані. За його життя борються медики. Його ж мати тепер 2 місяці чекатиме суду у слідчому ізоляторі. Якщо її вину доведуть, жінка може залишитись за ґратами до кінця свого життя. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Дороги Р-55 на ділянці села Восіяцьке до селища міського типу Єланець та Т-1510 від Єланця до Нової Одеси відремонтують. Роботи розпочнуться вже завтра, 29 березня. Про це повідомляють на офіційному сайті Миколаївської облдержадміністрації. Цього року виділено 300 мільйонів гривень. Також звернуться до Укравтодору щодо виділення додаткового фінансування на експлуатаційне утримання доріг. Нагадаємо, 26 березня з 7 ранку дорогу з Кропивницького на Миколаїв перекрили протестувальники. Заблокували рух жителі села Восіяцьке Миколаївської області. Вимагали, аби влада нарешті звернула увагу на стан тутешніх доріг та відремонтувала їх. Через протест утворився затор із фур. Вчора о 7 вечора обмеження руху для транспортних засобів було зняте. Громадяни погодилися чекати до 29 березня. Кажуть, якщо ремонт не розпочнеться, поновлять акції протесту. Проте, за словами виконуючого обов'язки начальника служби автомобільних доріг Андрія Максименка, роботи з відновлення траси вже розпочали. Зараз в процесі забезпечення намагаємося забезпечити проїзд, це підсипка щеблем, де крупної фракції, планування території грейдером, працює 2 грейдери, погрузчик, техніка підвозить щебень, тут в процесі, воду спускають робітники. В такому режимі будемо поки що працювати. Ну, а ми продовжуємо випуск. Проекти, що перемогли в голосуванні громадського бюджету, незабаром почнуть втілювати в життя. Їхні автори отримали сертифікати переможців та консультації від фахівців. Практику використання бюджетних коштів на громадські проекти в Миколаєві запровадили вперше, хоча сама ідея вже реалізована у 3 містах України. Досвід уже перших етапів говорить про те, що впровадження практики громадських ініціатив є дієвим механізмом налагодження взаємодії громадськості і виконавчих органів влади. Дуже радувала активність громадян під час подання проєктів. І також етап голосування. За результатами голосування перемогу здобули 28 проєктів. З них 9 великих та 19 малих на загальну суму 10 мільйонів гривень. Експертну оцінку робіт та інформаційний супровід надали міжнародні організації. Особливу увагу приділяли суспільній важливості запропонованих ідей. Це було не тільки ідея одного якогось мешканця району, а щоб люди вийшли, обговорили, знайшли якісь спільні проблеми, які можна вирішити за рахунок громадського бюджету. Щоб це був проєкт не однієї людини, а проєкт, який вирішував проблеми цілого там
якоїсь маленької громади. Саме цей критерій допоміг перемогти проєкту «Котигорошко». Нагадаємо, що його кошторис трохи перевищував залишок коштів, передбачених на великі проєкти. Експерти дозволили автору Денису Брашковському скоригувати суму, щоб опинитись серед переможців. В связи с тем, что мы первый год реализуем этот проект, громадский бюджет, и не все в положениях еще внятно и четко прописано, как решать такие ситуации, как последний проект, который идет уже, скажем так, в пограничной зоне, и сумма на него может быть недостаточна. Вот. Ну, мы тогда приняли взвешенное решение. Серед переможців – проекти, що стосуються багатьох галузей, чимало освітянських. Зокрема, створення центру для занять робототехнікою. Сучасним дітям цікаво конструювання і виклик часу – це, звичайно, робототехніка. Ну, будемо відвертими, економічні реалії такі, що батьки не спроможні купувати дорогі конструктори для дітей. І в освіті, на жаль, немає, скажімо так, зайвих коштів для того, щоб здійснювати закупівлі дорогих комплектів, наприклад, лего. Зараз вже розпочався пошук викладачів для центру, а приміщення вже виділено. Центр працюватиме на базі будинку вчителя. Займатися там зможуть всі бажаючі учні миколаївських шкіл. Переймаються городяни благоустроєм рідного міста. В Корабельному районі вже 2 роки займаються облаштуванням скверу «Біла акація». Там зробили доріжки, встановили освітлення. Майже завершені роботи зі створення дендропарку. На нього й витратять кошти. В ході, скажімо, оформлення документів, мы уже сами приобрели и статую фонтан, и заборчик, и осталось у нас только приобрести деревья. Поэтому весь наш малый проект, вся сумма, около 200 тысяч, 190, были запланированы на приобретение редких сортов деревьев. После нагородження та вручення сертифікатів всі переможці проекту «Громадський бюджет» поспілкувалися з учасниками подібної акції з міста Кропивницький. Там голосування, виділення коштів, а також реалізація громадських ініціатив відбулось у 2016 році. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному театрі «Ляльок» у Всесвітній день театру давали прем'єрний показ спектаклю для дорослих «Любов, любов» за мотивами твору Боккаччо «Декамерон». Театральне дійство розпочинається вже у фойє, де актори фотографують відвідувачів, наносять їм на обличчя грим, причісують. Сюжет побудований на тому, що видатний режисер Федеріко Феліні знімає кіно на тему Декамерона, тому з порогу були задіяні і глядачі. І у нас вся площадка театру – це зйомочна площадка. Здесь. Мы готовим зрителя, это у нас массовка спектакля, действующие лица спектакля. Насправді, вперше спектакль «Декамерон» за мотивами твору Боккаччо у нашому театрі «Ляльок» показали ще 2008 року. З часом колектив театру змінився, прийшли молоді актори і виставу вирішили поновити. Як і в житті, в цьому спектаклі є все – конфлікти між чоловіком та жінкою, між режисером та продюсером, є вибір між творчістю та грошима. Втім, головною темою залишається любов. Любов. Все заложено в самому названні. Ах, любов. О том, що треба любити. І, мабуть, немножечко відходя від Декамерона, вже зараз можна сказати і о том, що у нас в Украине не хватает любви. Любви, наверное, к ближнему. Любви к своей родине. У некоторых не хватает. Серед глядачів виявилися як ті, що вже бачили Декамерон на миколаївській сцені, так і ті, хто тільки відкриває для себе театр «Ляльок». Дело в том, что я его уже когда-то видела, а теперь у меня ностальгия. Я решила это возобновить в памяти и, может, совсем по-другому воспринять это. С удовольствием посмотрю. Я не разделяю детские спектакли, взрослые спектакли. Жду хороших эмоций, хорошего настроения, вот. Ну, соответственно, постановки хорошие. Вот. Ну, и вообще мне нравится театр, да, вот, и приятно провести время с супругой. «Декамерон» – не єдиний спектакль для дорослих у репертуарі театру. Втім, щодо наступних прем'єр у театрі зберігають інтригу. Про них глядачі дізнаються з театральних афіш. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!